Ужгород – крайня географічна точка велозаїзду Олександра Каніболоцького. Стартував чоловік 25 серпня із рідної Опішні, що на Полтавщині. Скільки кілометрів ви проїхали за ці дні? Я не підсчитував, ще десь за тисячі кілометрів. Цей велозаїзд – четвертий, який організував чоловік на підтримку ЗСУ. На своїй сторінці у Фейсбуці Олександр публікує фотографії з поїздки і реквізити волонтерських карток. Сюди відправляють гроші підписники волонтера з усієї України. Зароблене піде на потреби військових. Зібрано там на дві банки, збираюсь на мої 200 тисяч і на інші, як мені повідомили. Ну, в общем, 400 70 тисяч. В той раз я зібрав 1 600 000. Тоді добре. Закупили хлопцям реби, безпілотники і відвезли ж ми з волонтерами. І як подивився, поспілкувався, я вирішив ще раз зробити цей велопробіг. Олександр показує прапор, який взяв із собою в дорогу. Тут підписи військових, з якими чоловік познайомився у поїздці на схід. Цей прапор волонтер провіз від Опішні через Великі Сорочинці, Миргород, Лубни, Пирятин, Бориспіль, Київ, Житомир, Тернопіль, Хмельницький, Івано-Франківськ до Ужгорода. То я доїхав до Яремчі, і в мене полетіла каретка, перекрутився вал. Оцей вал. Що я ніколи не думав, що він перекрутиться. Я його навіть в запас не брав, тому що ніколи мені такого не було, щоб перекрутитися такий вал. Їздить Олександр на батьківському велосипеді, який у родині із 1982 року. Тут написано було «Весна», а тут «Україна». А я Україною називаю. На цьому велосипеді із 2022 року Олександр проїхав усі 4 маршрути благодійних велозаїздів. Каже, жодного разу в дорозі він так сильно ще не ламався. Розказує, під кінець маршруту почалися ще й проблеми зі здоров'ям. Я вже не збирався їхати, тому що, ну, хто знає, в мене вже часто були ці приступи із жовчним. І все-таки я вирішив дійти до кінця. Ну, найважче від Яремчі було їхати Карпати, ті гори. Там, ну, мені казали, що безкінечно я десь їду. Оце воно якось важко і аж страшнувато було. Ви вперше в Карпатах? Так. Як ваші враження? Дуже. Я поробив фотографії, там в інтернет повикидав, і водопади, і все. Ну, дуже вражає. В Ужгороді чоловік зупинився на ночівлю волонтерів. Розказує, за весь маршрут доводилось зупинятися в різних місцях. Бувало і в лікарні, і де хоч, і готель знімали, і волонтерам договорилися. Поки Олександр відпочиває. Каже, 11 вересня планує з Ужгорода на електричці доїхати до села Сянки на Львівщині, а звідти ще 150 кілометрів проїде велосипедом до Львова. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.